Ця сосна радувала співробітників відкритого протягом новорічних свят. Та нині вже час її позбутися. Як зробити це правильно, аби деревце ще принесло користь, спробуємо розібратися. Прямуємо на робочу 81. Тут майданчик, де утилізують новорічні ялинки. Викидаємо сюди й нашу. Коли назбирається багато, приїжджає спецтехніка та подрібнює деревця. Далі їх використовують, зокрема, як паливо для приміщень зооконтролю, де живуть безпритульні тварини. Утеплюють друзками і лунки саджанців. Проте цьогоріч, каже представник міськради Віталій Сліпцов, у Дніпрі комунальники досі не розпиляли жодної ялинки. Бо на смітниках вони не залежуються. Здебільшого мешканці приватного сектору їх розбирають на дрова. Цей майданчик він був повністю заповнений новорічними ялинами за минулий тиждень. Але сьогодні, коли вийшли на роботи наші працівники, з'ясувалося, що ж за вихідні, за суботу та неділю майже всі ялини зникли з цього майданчика. Років 7 тому дніпровські комунальники переробляли сотні тисяч ялинок, говорить Віталій Сліпцов. Цьогоріч, каже, дніпряни купили лише із 40 тисяч новорічних дерев. Усіх, у кого вдома стояла жива вічно-зелена красуня, закликають зносити їх на спецмайданчики. Потрібно пам'ятати про те, що кожна викинута на смітник ялинка залишає за собою вуглецевий слід у вигляді 16 кілограм парникових газів. У Дніпрі понад 60 майданчиків, куди можна зносити ялинки до кінця січня. Їхні адреси на сайті Дніпровської міськради. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.